Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз говоримо про програму медичних гарантій на 2023 рік. Тож у наших гостях начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка. Вітаю Добрий вас. День. Раді бачити в нашій студії. Тож вам слово про програму медичних гарантій на цей рік, якою вона буде. Можливо, є якийсь перерозподіл. Так, я хочу сказати, по-перше, що бюджет програми медичних гарантій в цьому році, він на 10% нижче, ніж був у минулому році. І це така не дуже добра новина, і всі медичні заклади про це знають. Ну, але ми розуміємо, що ми працюємо в умовах війни, і, на жаль, в бюджеті нашої держави недостатньо коштів, і тому замість 157 мільярдів, як це було у минулому році, в цьому році це 142 мільярди гривень. Ну, це виклики такі війни, на які ми повинні реагувати. Три головні критерії для пацієнта в цьому році – це якість медичної допомоги, доступність і безоплатність. Ми не скорочуємо пакети медичних послуг, які у нас були торік, а навпаки, в цьому році передбачено 39 пакетів, і з них є нові пакети на медичну допомогу. І якщо казати про такі виклики, пов'язані з війною, то в першу чергу це пакет реабілітаційний. Декілька пакетів будуть у 2023 році пов'язані з реабілітацією. І це такий стимул, щоб з'являлися потужні реабілітаційні заклади, які будуть надавати допомогу і військовим, і цивільним, всім, хто потребує реабілітації після поранень, після травм, і так далі. В цьому році ми розмежували реабілітаційні послуги на амбулаторні та стаціонарні, і за амбулаторну реабілітаційну допомогу Національна служба здоров'я буде сплачувати майже 11 тисяч гривень за пролікований такий епізод. І за стаціонарні, якщо це реабілітаційна допомога за одним напрямком, наприклад, там реабілітація опорно-рухового апарату, то це буде близько 20 тисяч гривень отримувати лікарня за такий пролікований випадок. І якщо це декілька напрямків реабілітації, наприклад, реабілітація нервової системи, реабілітація опорно-рухового апарату, то лікарня буде отримувати 33 607 гривень за надання допомоги таким пацієнтам. Зараз у нас ще лікарні не мають сформовані договори, тому що у період грудень-січень у нас йде так зване контрактування, тобто медичні заклади подають заявки на укладання договорів з надання медичної допомоги. І якщо казати про цю реабілітаційну допомогу, то в нашій області 34 заклади вже подали такі заявки, і вони очікують на формування договорів з Національною службою здоров'я України. Це не означає, що вони зараз не лікують пацієнтів. Вони надають допомогу, договор формується, і заклад буде отримувати оплату за лікування з 1 січня. Це стандартна процедура, лікарні про це знають. Тобто, якщо, наприклад, вам як пацієнту хтось у лікарні каже, що ми зараз не можемо надавати безоплатну послугу, тому що
ми ще не підписали договір з Нацслужбою здоров'я України, такого не може бути, тому що ну, всі договори почнуть, якщо заклад подав пропозицію і вони очікують такий договір, він буде підписаний з 1 січня. Тобто така допомога, вона повинна надаватися абсолютно безкоштовно для пацієнта. Також в цьому році ми приділяємо увагу психологічній допомозі і наближаємо психологічну допомогу до пацієнта через сімейних лікарів. Отримати таку психологічну підтримку людина зможе вже у сімейного лікаря. Цей пакет надання психологічної допомоги на первинці ми запровадили наприкінці минулого року. І, тобто це не новий для 23-го року пакет. І зараз також доєднуються активно заклади первинки на цей пакет. Там головна умова, щоб лікарі та молодший медичний персонал, медсестри, щоб вони пройшли ну, курси для надання такої психологічної допомоги пацієнтам, які до них звертаються. Що ще нового? Ми розуміємо, що є заклади охорони здоров'я, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, а також є заклади, які знаходяться на територіях, де проводяться бойові дії. Тобто це територія України, але там ну, дуже складно працювати зараз. І для тих закладів, які знаходяться на тимчасово окупованій території, ми запровадили такий пакет, який називається «Забезпечення кадрового потенціалу». Що це означає? Буде оплачуватися сума на виплату заробітної плати лікарям та молодшому медичному персоналу, також керівникам закладу і іншим працівникам та інтернам, якщо ну, вони є у штатному розкладі такого закладу. Це стосується виключно тимчасово окупованої території. Ми розуміємо, у нас дуже багато було закладів в Маріуполі, Запорізькій області, ну і інші, там Донецька, Луганська, ми про це знаємо. І ті заклади, які не виїхали працювати на територію, ну, де немає бойових дій, не перереєстрували свою там юридичну адресу або не зареєстрували нове місце надання послуг. Ну, тут, наприклад, є такі заклади, які зареєстрували місце надання послуг у Дніпрі там, або у Києві і продовжують працювати. А ті, які це не зробили, для того, щоб підтримати лікарів, запровадили такий пакет, і, ну, тобто, які будуть кошти, лікарі будуть отримувати свою оплату 20 тисяч гривень, молодший медичний середній медичний персонал буде отримувати 13 500. Як це відбувалося в минулому році, так це буде відбуватися в наступному році. Зараз заклади подають такі заявки і будуть договори на підтримання такого кадрового резерву. І запроваджений пакет готовність та забезпечення надання медичної допомоги населення, яке знаходиться на території, де ведуться бойові дії. На цей пакет контрактуються ті комунальні заклади, крім стоматологічних та первинної допомоги, які перебувають в районі бойових дій. Ми визначаємо такі заклади через перелік Мінінтеграції, тобто ця інформація постійно оновлюється.
І якщо такі заклади мали у минулому році договір, там, наприклад, на хірургічну допомогу або там на психіатричну, лікування туберкульоза, вони можуть заходити на цей пакет, ну, ми його так умовно називаємо «бойові дії», і вони будуть отримувати фактичну вартість послуг, які вони надавали протягом 2022 року. Тобто, ну, рахується по середньому за минулий рік така оплата. Ну, це каже про те, що ми намагаємося, незважаючи на зниження бюджету програми медичних гарантій, ми намагаємося підтримувати лікарів і надавати їм можливість працювати навіть в таких умовах. Що ще такого є важливого, так, в цьому році? У нас залишаються пріоритетними пакети, пов'язані з охороною материнства та дитинства. Є пакет «Медична реабілітація немовлят», він залишається, як він і був у нас у минулому році. І за медичну реабілітацію немовлят у віці до 3 років заклад буде отримувати майже 11 тисяч гривень за, ну, такий випадок за одного немовля. І неонатальна допомога, яка стосується дітей, там, які, наприклад, передчасно народилися, мають малу вагу, 162 тисячі гривень за лікування такої дитини, вага якої менше 1 кілограм 500 грамів. І за лікування такої дитини в перинатальному центрі, ну, такий дуже, це самий високий тариф в програмі медичних гарантій. Також збережено тарифи на лікування онкологічних захворювань. Не зменшили тарифи. І заклади за проведене хіміотерапевтичне лікування будуть отримувати 36 тисяч гривень. А якщо це дитина, там тариф більше і складає 131 тисячу гривень. Програма «Доступні ліки». Вона також не звертається, не зворачується, як це сказати. Є бюджет майже 5 мільярдів гривень на реімбурсацію лікарських засобів. І ми плануємо, що, ну, зараз в цій програмі 462 найменування лікарських засобів, 72 найменування інсулінів. І цього року також планується забезпечення через програму «Доступні ліки» смужками, тест-смужками для тих, хто хворіє на цукровий діабет. Вони достатньо коштовні і завжди асоціації пацієнтів вони просили, ну, якщо можна, щоб це було безкоштовно. І от, ну, в цьому році планується з літа, ну, безкоштовне забезпечення такими тест-смужками. І також планується, от, ті пацієнти, які отримують знеболювальну терапію сильно діючими препаратами, також це буде безкоштовно. І ще з лютого також будуть діяти безкоштовні препарати для пацієнтів, які перенесли трансплантацію. Я знаю, що це дуже проблематично було, сама стикалася, допомагала, ну, таким пацієнтам, тому що не було такої державної програми. Ну, це воно закуповувалося за рахунок місцевих бюджетів, але все одно було недостатньо, і пацієнти страждали від того, що вони самі повинні закуповувати ці препарати імуносупресії. І от з лютого ми плануємо, що це буде вже в програмі «Доступні ліки». Це так дуже-дуже коротко.
про те, що нас очікує в 2023 році. І ми вважаємо, що, ну, незважаючи на зниження бюджету, все ж таки ці пріоритети про якість, доступність та безоплатність, вони будуть для нашого населення України підтримуватися в сфері охорони здоров'я. Дякуємо вам за інформацію. Підкажіть, чи є якісь зміни в ковідних пакетах? Ви знаєте, зараз не таке навантаження на лікування хворих на ковід, і, ну, ці пакети, вони, скажімо так, інтегровані в інші пакети медичної допомоги, тобто спеціалізованих ковідних пакетів немає. Зрозуміло. Дуже дякую вам за інформацію. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з начальницею управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталією Шулікою про програму медичних гарантій на 2023 рік. А нагадую, що з вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий», а зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».